Казкові будиночки, мишенята, ялинки, олені – все це з пряників. Ужгородців протягом 3 днів частували солодкими витворами мистецтва на фестивалі пряників. Там відкрили медове містечко, хатинки якого продавали з молотка на аукціоні. Все, аби допомогти у лікуванні маленькій дівчинці із Закарпаття. Продовжить Мар'яна Мартин. Ось цей будиночок Анна готувала близько 3 днів. Казковий дім, створений з пряників. Спочатку випекла стіни, згодом дах. У будівельно-кухарській справі дівчина не новачок. Однак, каже, звести пряниковий будиночок – робота доволі клопітка. Найважче – скласти. Саме найважче – це скласти. Кожна деталь окремо розмальовується і потім разом все скріплюється густою глазур'ю. Оселилися в її домі, каже, добро та злагода. Їх же везуть разом з подарунками у солодких санях, які приготувала Таміла. Тут вони ще як між ялиночок серед лісу їдуть до своїх діток, яким планують розвести подарунки. Пряникове містечко в Ужгороді створюють місцеві кулінари вже 3-й рік поспіль. Усі роботи унікальні. Цьогоріч на солодких вулицях казкових будиночків більше сотні. Всі вони – лоти благодійного аукціону. Кошти з продажу передадуть на лікування Марійки Пенченко. Вона має вроджені вади внутрішніх органів. Найбільша кількість за 3 роки. Кошти від продажу всіх цих хатинок, вони всі підуть на лікування цієї маленької дівчинки Маші. Вона зараз знаходиться на лікуванні в Італії. На фестивалі відкрили ярмарок. Майстрині охоче діляться рецептом солодких шедеврів. Головним інгредієнтом цього є мед, звичайно, масло, і також ви додаєте там соду, цукор, звичайно, ви це все нагріваєте, воно збільшується в більшій масі, і потім ми вже трішки остуваємо, додаємо меланж, і потім замішуємо мукою, і також, звичайно, це прянощі. Руками місцевих кулінарів пряники перетворюються у справжні витвори мистецтва. Гарні, ароматні та смачні, переконують ті, хто вже посмакував ними. На вигляд дуже красиві. Настрій хороший. Пряничний, солодкий. Долучилися до благодійності і діти. Я тут самі бачите пряники. Оце я пекла, це з мамою пекла. Оце я у школі робила, а це я вдома робила. Буду в переміжку. Пряники на Закарпатті, розповідають місцеві знавці. Десерт традиційний. Медовий рецепт привезли переселенці з Німеччини. В музеях області зберігаються форми, якими користувалися 300 років тому. Страва ця була не тільки святкова, а ще й містична. Адже пряники використовували і для ворожіння. Зберігаються трафарети, з яких штампували із пряничної маси. Да? А пряники, да, це один із них. Форма класична. До речі, його різали на шматочки, всередині клали знамениті записочки або фігурки. І проводили гадання і на Андрія, і на Різдво. Імбирно-медові аромати розносилися Ужгородом протягом 3 днів. Розпродали всі будиночки пряникового містечка. Скільки грошей зібрали, організатори ще не знають. Проте сподіваються, що зароблені кошти допоможуть Марійці успішно завершити лікування. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область.